хороше є сьогодні просування в Курській області. Стратегічні мети нашої досягаємо. Суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Хочу зараз подякувати усім нашим воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України, ІГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні, результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін.